Замкнуте коло. Чому я і кажу, що в нас із цього замкнутого кола із найгіршого треба вибирати краще. 9 мільйонів тонн антрациту, які сьогодні везуть із окупованої території. Вартість 1730 гривень за тонну. Якщо хтось хоче російське чи африканське вугілля, будь ласка, воно коштує сьогодні на Роттердам плюс, воно коштує 90 доларів. Тонна вугілля плюс 15 доларів доставка. 105 доларів за тонну. Порахуйте на гривні, скільки це буде. Майже вдвічі дорожче, ніж вугілля з окупованих територій. Окей, уявімо собі, що ми переходимо із антрацитового вугілля, повністю переснащуємо станції на вугілля газової марки. Так я хочу сказати, що в нас і вугілля газової марки не вистачить. Тобто, якщо ми навіть замістимо антрацит на газове, нам все одно треба буде імпортувати газове вугілля. Газове вугілля по ціні так таке ж саме, як антрацитове вугілля. Де ми можемо взяти газове вугілля? Два варіанти. Або Росія, або Польща. Але в Польщі там все законтрактовано. При потребі 9 мільйонів тонн газового вугілля замість антрациту ми можемо взяти у Польщі мільйон. Де все інше ми братимемо? Або в Росії, так як це було рік тому, або, наприклад, вести з Сполучених Штатів, чи з Колумбії, чи ще що-небудь, ціна та сама. Хтось пропонує із тих, хто блокує, каже, нам не треба вугілля, у нас газ є, ми можемо газом палити на ТЕС. Да, ми можемо палити ТЕС газом. Але якщо порахувати вартість спаленого газу, то в перерахунку на тонну вугілля, це буде 4,5 тисячі гривень за тонну вугілля від спаленого газу. Як наслідок, ми розуміємо зростання тарифів. Тобто будь-яка альтернатива – російська, польська, роттердамська, колумбійська, американська – все це призводить до зростання вартості вугілля. Далі. Гаразд, тоді що? Я сказав, що ми не можемо блокувати вугілля з окупованих територій. Перше – це наше вугілля, це українське вугілля. Друге – це наша територія. Третє – якщо ми відмовляємося від нашого вугілля і завозимо імпортне вугілля, давайте ми дамо відповідь на питання. А чим залишаються українці, які втрачають роботу? До речі, підприємства минулого року, які ми сьогодні блокуємо і кажемо, що вони нам не потрібні, ті підприємства на окупованій території, минулого року до українського бюджету вони заплатили 30 мільярдів гривень податків. У мене питання, ми готові сьогодні відмовитися від 30 мільярдів гривень податків? Ми можемо від усього відмовитися. Ми можемо повністю заблокувати будь-які поставки з Донбасу. І таким чином ми втрачаємо 30 мільярдів гривень сплачених податків. Ми повинні знайти мінімум мільярд доларів на те, щоб закупити імпортне вугілля. Якщо в нас є такі можливості, давайте шукати цей мільярд доларів. До речі, ми блокуємо поставки з Донбасу. А чому ми не блокуємо поставки коксівного вугілля із Росії, які Україна щороку, в тому числі і зараз, коли ми з вами говоримо, до 10 мільйонів тонн ми отримуємо з Росії коксівного вугілля на наші металургійні підприємства. Тому що там інша якість вугілля, і щоб сталь була вищої якості, значить нам треба російське вугілля. Давайте його заблокуємо. Якщо ми заблокуємо ці поставки коксівного вугілля з Росії, це означає, що всі наші металургійні підприємства в Україні повністю зупиняються, і гірничо-металургійний комплекс ми втрачаємо. Це мінус 2 мільярди доларів валютної виручки, наприклад, по нинішньому року. Давайте все це зробимо, якщо ми кажемо, що нам нічого не треба. Ребята, давайте опустимося на землю. І давайте будемо ходити твердо по землі. Я розумію, що якщо блокада дасть можливість українцям отримати переваги, не забере в українців роботу, не заберемо податки до бюджету, не зробимо слабшу країну, ми готові блокувати. Але якщо в результаті цієї блокади в мене не буде в бюджеті грошей на армію, не буде грошей на зарплати, на пенсії, на все інше, я питаю, що я маю це робити? І головне, коли сотні тисяч людей, і давайте ще помножимо на членів сімей, залишаться без роботи. А от ще давайте про споживачів. Я закінчу. Два дні тому один з найбільших металургійних комбінатів в Україні імені Ілліча в Маріуполі святкував 120-ліття від дня заснування. Дві з чотирьох доменних печі стоять. Там працює понад 20 тисяч людей на цьому комбінаті. Якщо він зупиниться, тому що не мають можливості доставляти коксівне вугілля із Авдіївки. До речі, в мене питання, для чого ми Авдіївку звільняли? Для чого там загинуло майже 20 військових, якщо авдіївський коксохім зупиняється через наші дії? І 20 тисяч людей, градообразуюче підприємство, сидять і сосуть лапу. І потім розказують, що Україна в нас забрала роботу і зарплату і все інше. Я за звільнення території, але на першому плані це люди. Територія – це ж не просто територія. Там і тут живуть українці.
І завдання наше – зробити так, щоб ці українці, наші люди, мали роботу, зарплату, особливо в нинішній тяжкий час. Тому ми за блокування контрабанди, ми за блокування будь-яких незаконного переміщення товарів, але ми не можемо сьогодні відмовитися від вугілля. Хто може запропонувати альтернативу? Я кажу тільки розумну альтернативу. Нехай запропонують. Хто може привезти дешевше, нехай привезуть дешевше, якщо знають, де взяти. Перш ніж сказати свою думку про Стокгольмський арбітраж, я хотів би нагадати нашим глядачам, як формується ціна на газ в Україні. От ми говорили про формулу на формування ціни на вугілля «Роттердам плюс», то ми забули, що ціна на газ для побутових споживачів формується за тією ж формулою. Тільки ціна на вугілля прив'язана до роттердамської біржі, а ціна на газ для споживачів прив'язана до якогось німецького хабу. Тобто беруть ціну на німецькому хабі, рахують транспортування до України і потім продають українцям по 7300 гривень за 1000 кубів газу, коли собівартість видобутку власного газу значно менша в кілька разів. Ми з цього приводу судимося уже півроку, і, на жаль, окружний адмінсуд досі не може винести рішення, де ми оскаржуємо, я і мої колеги, оскаржуємо рішення уряду про встановлення ціни на газ, прив'язку її до формули до німецького хаба, і оскаржуємо рішення Національної комісії з питань регулювання ринку комунальних послуг. Ви показували тут Вовка коментаря давав. Та це проходімець редкий, де лейби немає на ньому де ставити. Понімаєте чи ні? І тому ми зараз оскаржуємо. На жаль, у нас судді такі незалежні, що півроку незалежні від здорового глузду, незалежні від закону, не можуть винести законне рішення. Ми стверджуємо, що ціна на газ, яка постачається українським побутовим споживачам, вона є абсолютно необ'єктивна і кілька разів завищена. Тому що знову штучно прив'язана до німецького хабу. Коли ми більшість використовуємо газ вітчизняного видобутку, чому ми маємо рахувати газ вітчизняного видобутку по ціні імпортного газу? Ну це нонсенс. Тепер повертаючись до Стокгольмського арбітража. Ситуація там надзвичайно насправді небезпечна. Звісно, приємно чути, коли наші представники кажуть, що вони виграють суд. У мене є інша інформація, що ситуація загрозлива. Значить, нашим глядачам, хто не розуміє, яка предмет позову. Російський «Газпром» на підставі контракту 2009 року, укладеного Тимошенко і Путіним, подали на Україну до Стокгольмського арбітражу. Бо саме Стокгольмський арбітраж передбачено цим контрактом. Контракт укладено на 10 років. Ціна контракту 560 доларів за 1000 кубів. Це нам Юля розказує, що вона по 100 доларів може знайти газ. То хай поїде свого друга Вольдемара у Кремль, переконає, щоб вони нам давали газ по 100 доларів, а не по 560 доларів. І головне, що передбачено в цьому контракті, береш чи не береш, ти маєш платити за обсяг газу, який би мав взяти. От Україна минулого року не взяла жодного кубометру російського газу. Але російський «Газпром» на підставі контракту Тимошенко вистав нам претензію. Сьогодні ця претензія 50 мільярдів доларів. І Стокгольмський арбітраж розглядає цю претензію. Якщо ми програємо цей Стокгольмський арбітраж, то я думаю, кожен має усвідомлювати наслідки 50 мільярдів доларів. І ніхто з нас не може сказати, що рішення Стокгольмського арбітражу це як Печерський суд. Це ми можемо по Печерському суду розказувати, що він залежний. А Стокгольмський арбітраж визнаний в усьому світі. Надзвичайно небезпечна ситуація. Тому я радив би моїй колезі Тимошенко не дурити людям голову і імітувати боротьбу за зниження тарифів, а поїхати в Стокгольмський арбітраж. Я думаю, бабок накапало від цього контракту і достатньо, щоб квитка купити. А ні, то я їй дам гроші для того, щоб купити квиток. І переконати так суддів в Стокгольмському арбітражі, що претензії російського «Газпрому» до України на 50 мільярдів доларів не обґрунтовані. З іншого боку, ми купуємо газ за кордоном. Ну, це той самий російський газ, тільки його транзитом прогнали через Україну, і ми його в Словаччині купуємо. До речі, Росія мільярди кубів газу транзитом через Україну постачає. Чого нам не заблокувати цей газ? Росія ж на ньому заробляє. Так давайте це заблокуємо. До речі, договір на транзит російського газу так само укладений на 10 років. Було два контракти в 2009 році укладено на постачання газу до України і на транзит російського газу через Україну. –
Так от по договору про транзит російського газу через Україну ми не маємо права 10 років переглядати ціну на транзит. Вона зафіксована на всі 10 років. Ми по цьому транзиту газу, договору про транзит газу, щороку втрачаємо 2-3 мільярди доларів. От вам результати господарювання Путіна і Тимошенко. Тому ми вважаємо. І в мене питання, для чого було укладати на 10 років? Окей, коли безвихідна ситуація, немає де взяти газу, ну уклади на рік, уклади на два, як це поляки зробили. Вони уклали з російським «Газпромом» на рік договір, а далі знайшли альтернативу. Сьогодні отримують газ із Катару, газ із Сполучених Штатів. А в нас Тимошенко підписала на 10 років. Це кабала. Це кабала, за яку сьогодні з нас 50 мільярдів хочуть стягнути. Тому не треба дурити нам голову. Нехай їде в Стокгольм і доводить, що претензії Росії не обґрунтовані. Це найкраще, що може зробити Тимошенко.